Ліфти небезпечні. У більшості будинкових ліфтів Івано-Франківська давно вже завершився термін експлуатації. Однак мешканці надалі ними користуються. Найбільше потребують ремонту підйомні кабіни у мікрорайонах Пасічна і Позитрон. Міська влада програму модернізації та заміни ліфтів виконує частково. На ці потреби департамент ЖКГ щороку виділяє понад 300 тисяч гривень. В зв'язку з тим, що грошей в кінці року не пішли, то експертне обстеження, тобто експертиза ліфтів, у нас було 113 їх заплановано, таке обстеження прийшло біля 110 ліфтів, всього є більше 400 ліфтів у місті і заплануємо їх, проведемо в цьому році. Держгірпромнагляд регулярно з'ясовує технічний стан ліфтів, нерідко забороняє експлуатацію найбільш пошкоджених. Фахівці переконують, ситуація в ліфтовому господарстві, яке відпрацювало дозволений 25-річний термін експлуатації, вкрай негативна і не може гарантувати безпеки івано-франківців. Чимало ліфтів довгожителів не мають експертного обстеження та обов'язкового технічного огляду. 80% десь ліфтового парку нашої Івано-Франківської області – це ліфти, які вичерпали нормативний термін служби. Нормативний термін служби – це є 25 років з дати виготовлення ліфта. Найчастіше івано-франківці скаржаться на те, що ліфти не працюють, мають погане освітлення та не прибрані. Ірина Тимчишин, Михайло Маланюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.